Центр екстреної медицини слухає вас. У головній диспетчерській Полтавської області ледь не щохвилини лунають дзвінки. На тому кінці дроту завжди лихо. Без свідомості маєте на увазі? За день реєструють майже 800 викликів. У нас населення близько 1 400 000 в області. Тобто кожну людину, яка звертається з нашого населення, ми обслуговуємо. Також ми зобов'язані надавати допомогу всім, хто знаходиться на нашій території. Це і гості, це і приїжджі, це і іноземні громадяни. Та надати допомогу вчасно медикам дається не завжди. Стан багатьох автівок незадовільний. Якщо автомобіль зламався в путі, не доїхавши до пацієнта, це приводить до затримки. Ми виклик не відміняємо, ми посилаємо навздогін іншу бригаду або інший автомобіль, бригада пересаджується на нього. Це безумовно втрата часу, це безумовно втрата дорогоцінних хвилин, які потрібні для того, щоб може врятувати пацієнта. Цього пацієнта доправлять до лікарні. Через цукровий діабет В'ячеслав втратив свідомість посеред вулиці. Не успів покушати вовремя. Першу допомогу надали безпосередньо в автівці. Це новенька швидка із надсучасним обладнанням. Зробили аналіз крові на стримування глюкози, ввели глюкозу внутрішньо, венозний доступ, зараз він стоїть, капелька, далі глюкоза йому капається, кардіограма, сатурація. Для станції екстреної допомоги Полтавської області спецавтівку придбав фонд Ріната Ахметова. Відтепер комфортніше буде і пацієнтам, і лікарям. Є таке устройство для подогрівання інфузійного раствору. Для зимнього періоду, я вважаю, це дуже замечательно. Це перший автомобіль, в якому я це бачу. Маневрена, сирени хороші, новенькі, дуже мощні. Благодійний проєкт «200 швидких для України» реалізують вперше. З ініціативи президента Володимира Зеленського та за особистим рішенням Ріната Ахметова. Цей автомобіль нам дуже потрібний, на ньому буде працювати бригада педіатрична, та яка буде надавати допомогу і вже працює діткам. Автомобіль оснащений сучасним обладнанням. Автівки для екстреної допомоги, спеціалізовані машини, неонатальні та позашляховики. На сьогодні медикам України передали 100 автомобілів. Чим більше буде нових машин, тим буде краще і пацієнтам, і нам. До кінця року медзакладам направлять ще 100 автівок. Швидкі отримують всі області України. Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Олена Орлова для телеканалу «Донбас».